Для тих, хто сумнівається, чи йти в ЗСУ, зараз буде розпаковка чек. Берці охуєнні, просто чуть череп руського солдата. Каска така. Непогана, але в мене є своя. Вещмішок розпаковую. Термобілизна на сильні морози. Власне, сама форма, яку хер спалив. Не то, що пластмаса кацапська. Дві футболки. Охуєнна фліска. Прям коли шукаю вже тепло. Шапка. Носочки, трусішки. Так потепліше. ЗСУ. Тепленький. А тут дощовик. І ще одна термуха. Така вона вже на більш теплу погоду. Плюс від 100 тисяч звичайному солдату. Що вам ще треба? Оця краля треба. З дітками.